Добрий день! Сьогодні нас чекає продовження захоплюючою екскурсією берлінським зоопарком. Але без мавп, тому кому цікаві саме вони, силочка під відео. Тож сьогодні нас чекає багато звірів, птахів та рептилій. Сьогодні ми побачимо умови, в яких проживають великі кішки, такі як ягуари та інші, а також як розважаються морські котики. Пройдемо повз царство бізонів і трохи порушимо правила стосовно торкання тварин, бо не зробити цього було просто неможливо. Побачимо битву титанів, великих і навіть маленьких. Поспостерігаємо, як же розважаються тварини. І це далеко не все. Але ходімо спочатку до перлини цього зоопарку – панд. А їх тут аж три. Ось їхній ігровий майданчик. Вони тут проводять час у теплу пору, але ще досить таки прохолодно. Тому ходімо далі до цих бамбукових ведмежат. Здалеку видно, що саме тут знаходяться панди. А навпроти можна побачити будинок жирафів, створений у відповідному стилі. Майже на кожному кроці тут продають монетки, більшість з яких з пандами. Тут живе самець, трохи далі від глядачів, ніж дві інші панди. Тут за пандами добре доглядають, і кожна з них має своє ім'я. Велика панда вже протягом тривалого часу є улюбленцем публіки, частково через свою милу зовнішність, що робить її схожою на живого плюшевого ведмедика. Також до її невидного образу додалося те, що зазвичай зображають, як вона мирно поїдає бамбук, а не панду на полюванні. Незважаючи на такий популярний образ, панда може бути такою ж небезпечною, як і будь-який інший ведмідь такого розміру. І попри те, що ці бамбукові ведмедики належать до ряду хижих, що живиться переважно бамбуковими пагонами, доросла панда протягом дня поїдає до 9-14 кілограм бамбуку. Як більшість ведмедів, вона є всеїдною твариною, та її раціон входять, окрім бамбуку, яйця, комахи, дрібні савці, риба, якщо на неї вдасться полювати, а також вживають траву, квіти, гриби, корінці та кору. І як ведмідь, панда вдається до нападів на бджолині гнізда. Народження панденя – це справжня подія. В ідеальних умовах нерідко на світ з'являються двоє чи троє ведмежат. Але у більшості випадків самиця за браком часу для необхідної опіки та уваги вигодовує лише одного з них, а решту полишає на загибель. До речі, найцікавішим фактом є, що панди покладаються не на зорову пам'ять, а на просторову. Великі панди є істоти нічні, що не сплять від сутінків і до світанку. Вдень вони засинають і відпочивають, але зараз вони їдять. На жаль, ці великі пухнасті ведмеді – вимираючий вид. Головними загрозами їх виживанню є подальша втрата середовища проживання та дуже низький рівень народжуваності. Панд у дикій природі можна зустріти в безпосередній близькості до незайманих лісів.
До речі, передача великих панд в американські та японські зоопарки була важливою складовою частиною дипломатії КНР в 70-х роках, коли розпочався культурний обмін між КНР та Західом. Але починаючи з 1984 року, панди перестали бути об'єктом дипломатії, та Китай почав позичати панд іншим країнам на період 10 років. Стандартна позика включає плату розміром до мільйони доларів на рік та умову, що малята панди, народжені під час позики, є власністю КНР. Тож, ось такі тут ведмедики, а ми ходімо далі, бо і так вже затрималися. Але зверну вашу увагу лише на одну річ. Згадайте, скільки бамбуку було на початку моєї розмови і скільки тут зараз. Тож, ми йдемо зараз до наступної будівлі, так би мовити, де проживають великі кішки, а також інші тварини. І на самому початку нас зустрічає енергійний мангуст. І саме мангуст – вузькосмугий. Якраз час перекусу. Він знаходиться під загрозою через перетворення середовища його проживання лісу на сільськогосподарські угіддя і пасовища. Також загрозами є вибіркові рубки і випадки загибелі від мисливських собак. Відомо, що здичавілі пси палюють на цей вид. Проживає на кількох природоохоронних територіях. А ось бенгальський, або далекосхідний, або леопардовий кіт. Це все один той самий дикий кіт, поширений у Східній, Південній та Південно-Східній Азії. Його розміри відповідають розміру свійського кота. А ось червона ванціра. Має таке гарне, темно-каштаново-коричневе хутро. А ось також вони лежать разом. І одразу видно, що один з них такий допитливий. Я вже ж те саме. Вже нічого нового. Серйозною загрозою для цього виду є вирубування лісів. Підбіг, подивився і повернувся назад. Усе те саме, що й з мангустом та багатьма іншими тваринами. Ми вже будемо доходити до великих кішок. І ось дивіться, хто перші нас тут зустрічають у цьому відділі. Тут проживає, як говорять, величний король тварин лев та левиці. А поряд з ними живуть рептилії. Знаєте, цікаво, що берлінський зоопарк вважається найбільш відвідуваним зоопарком Європи і одним з найпопулярніших у всьому світі. Але його майже закрили, адже відвідувачів було мало, і зоопарк не приносив ніякого прибутку. Але люди, коли про це дізналися, то вирішили допомогти та зробити усе, щоб зоопарк не закрили. Тож, як бачите, він працює і по сьогоднішній день. Самі берлінці не люблять розповідати та не хочуть взагалі про це говорити. Тож, ви не почуєте багато деталей цієї історії. Але, як на мене, історія непогана, адже вони разом об'єдналися та допомогли зоопарку. Ягуари знаходяться як всередині, так і ззовні. На відміну від левів, їм не до сну. На вході кожен відвідувач отримує детальну карту території. Праворуч від центрального входу зона великих кішок. Взимку м'ясоїдні живуть в опалювальному павільйоні, а в теплу пору року виходять на пленер.
де серед скель та зелених заростей ховаються від набридливих туристів. По сусідству з хижаками у компанії журавлів та чапель мирно пасуться козулі, марали, північні олені, бізони, аноа, бантеги та гаури. Мені подобається, що тут немає звичних тісних кліток, з надр яких дивляться на відвідувачів тварини, що поникли. Облаштовуючи цей унікальний куточок природи, співробітники провели грандіозну роботу з відтворення природних умов існування представників біологічного царства. Травоїдні відокремлені від доглянутих стежок невеликим ровом. Такі, як індійські буйволи. Також азіатські буйволи. Тут є їх багато видів. Хижаки проживають у просторих обгороджених загонах та комфортних павільйонах, а птахи – у величезних вольєрах. Годують їх, до речі, також дуже непогано. Якщо вам подобається моє відео, то, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Це дуже допоможе у розвитку мого каналу. Ну а ми продовжуємо. Ми дійшли до морських котиків. Згідно того, що я бачу, поки що я тут бачу двоє. Але ви просто подивіться, що вони зараз будуть робити. Але стосовно чому вони так роблять, то це переважно є одним зі способів спілкування. І таким чином самці приваблюють самок. Тож ось така причина цього ляпання ластами по воді і по собі. Щоб краще побачити, нам треба піднятися туди, де щойно піднялася пані. Тож ходімо, не гаятимемо часу. Так, а вже ж котики настрій досить таки високо підняли. Але треба рухатися далі. І навпроти сплячих оленів є бізони. Навіть ціле королівство. Адже ви просто подивіться на будинки. Хоч на дворі і прохолодно, але бізонам далеко не холодно. Вони з легкістю переносять температуру мінус 30 градусів за Цельсієм. Зараз ми знаходимося неподалік від жирафів, але ми швиденько все оглянемо навколо і потім повернемося до них.
Ви просто гляньте, який момент я упіймала. Битву двох козлів гірських сибірських. Одразу навпроти них знаходяться слони. І ось нарешті ми зараз зайдемо в будівлю, де проживають величні жирафи. Але тут живуть не тільки жирафи, але й деякі інші тварини, а також птахи. Також тут живе геренук або жирафова газель, африканська антилопа. Ареал герунків охоплює землі від Ефіопії та Сомалі до півночі Танзанії. Раніше вони також мешкали в Судані та Єгипті, але вже довгий час там викоренені. Вони проживають на сухій території і, як правило, порослі будь-яком саванни. І ми трохи не втрималися, щоб не погладити її. Адже вона так просила. Поки вона насолоджується, я вам трохи про неї розповім. На сухих територіях герунки можуть довго обходитися і без води. Вони переважно харчуються виключно листям і на зразок неспорідненим їм жирафам розвинули для цього в процесі еволюції довгу шию і кінцівки. Вони пристосовані для того, щоб охоплювати колючі гілки. Геренуки, ймовірно, ніколи не були особливо численними тваринами. Все це через їх поодинокий спосіб життя. Вони часто не впадають в очі серед великих стад, інших копитних, що зустрічаються в саваннах. І вид занесений у Міжнародну червону книгу. То була битва гірських козлів, а тепер горобців. А тепер давайте трохи прогуляємося під музичку.
Пустотою сяє басейн для бегемотів. Через товсте скло перед захопленими глядачами відкривається приголомшлива картина. Сімейство гіпопотамів дружньо грає і неквапливо планує у воді. А цікаві дитинчата підпливають до прозорої горожі, щоб подивитися на людей. Але, на жаль, ми трішки запізнилися. До речі, саме неподалік цього знаходиться будинок антилоп та жирафів – палац-будинок. І вже час закінчувати, тож дякую всім за увагу. Час та перегляд. І до зустрічі. Побачимося в наступному відео. Гарного дня!